Давайте, дітки, будемо розпочинати наше заняття сьогодні з ознайомлення з природним довкіллям. Розпочинаємо наше заняття, як завжди, з привітання. Доброго ранку! В небі місяць догорає, й сонечко усміхається, золотими промінцями весело вітається. І так ніжно і яскраво, тихесенько шепоче, з новим ранком, з новим днем, всіх вітати хоче. Сьогодні у нас з вами буде заняття дуже-дуже важливе і дуже корисне, і дуже цікаве, мені здається, для вас. Сьогодні ми будемо говорити про воду у природі, про значення води та про кругообіг води в природі. Послухайте, будь ласка, загадку. Якщо руки ваші у ваксі, якщо на носі клякса, хто нам перший друг, хто змиє з рук бруд? Без чого не може мама ні готувати, ні прати, без чого не можуть жити людина, тварина, рослина. Що це, діти? Вода. Правильно, Вода. без води. Без води. От сьогодні ми будемо з вами якраз і вести мову про воду, про її значення, про її якості. Сьогодні дуже важлива тема. Тому давайте продовжуємо наше заняття віршиком. Щоб лився дощик з неба, щоб росло колосся хліба, щоб пливли кораблі, щоб варились киселі, щоб не було біди, жити не можна нам без... Води. Правильно, умнічки мої. Сьогодні ми будемо вести мову про воду. Скажіть мені, будь ласка, до якої природи належить вода? До живої чи неживої? Живое. Нет. А ну давайте подумаємо добре. Не жила. Нежива природа, бо жива природа росте, розмножується, живиться, а вода цього не робить. Сьогодні ми будемо говорити про те, що вода є нежива природа і знаходиться, де вона в природі. Давайте зараз подивимось і спостерігаємо, де ж знаходиться вода. Ну, підкажіть мені, де ви в природі можете бачити воду? Ой. Де? В морі, в річках, правильно, в озерах, в океанах, діти. А ще водичку можна побачити вранці, влітку. Це крапельки роси. Це теж водичка, крапелечки роси, це є вода. Тому на квіточках і на травичці теж можна вранці побачити водичку. Це буде роса. У природі багато чудес. Це сонце, це повітря, але найцікавіше чудо – це вода. Давайте розглянемо планету Земля. Подивіться, будь ласка, на екрані ви бачите нашу чудову планету. Скажіть мені, будь ласка, якого кольору найбільше ви бачите? Синий. Синього, правильно, синього, блакитного кольору. Чому? Тому що ним позначена вода, діти. На земній кулі води більше, ніж суші. Вона зображується блакитним і синім кольором. Ще раз запам'ятовуйте, це океани, моря, річки, озера. В океанах і морях вода солона на смак, а у річках і озерах вода без смаку. Коли вона, дітки, чиста, тоді вона без смаку.
Таку воду називають прісною. Запам'ятаємо, що вода може бути солона в морях і океанах, і вода буває прісна, тобто без смаку взагалі, коли чиста вона в річках, озерах. Дуже добре. Ну а зараз послухайте уважненько, і ми зробимо фізхвилиночку. Готові? Да. Сонечко равненько встало, потягнулися. Своє личко умивало, показали. Промінці свої яскраві між хмаринок виставляло. Вліво, вправо поверталось і за хмаринкою сховалось. Добре. Подивіться, ми з вами казали, що на планеті Земля дуже багато блакитного кольору. Тобто води багато на планеті. Але, діти, води, яка потрібна людині, дуже-дуже мало. Тому запам'ятайте, що води хоч і багато, а для людини її мало. І зараз уважненько послухайте, що я вам скажу. Без їжі людина може прожити декілька тижнів. Розумієте, коли людина не буде їсти, вона проживе декілька тижнів. А ось без води людина може прожити декілька днів. Бачите, яке важливе значення вода має для людини? Без води людина швидше загине, ніж без їжі. Добре. Сьогодні ми з вами будемо не просто говорити про воду, а ще знайомитись з її властивостями і з її станами. А для того, щоб дізнатися про властивості води, ми з вами будемо проводити декілька дослідів. Дослід, опит на російській мові, досліди. Дослід перший. Вода – це рідина. Вона текуча. Подивіться, будь ласка, якщо вилити воду на поверхню стола або на якусь воду, що буде з водою, діти? Розтечеться. Розтечеться, правильно, вона розтеклася. Дітки, а чому вона розтеклася? Чому ж так? Вона жидкая. Тому що вона рідка, жидка, рідка, правильно, тому що вона рідка, це рідина. Вона розтікається, тому що вода не має форми. От нема форми у неї, тільки вилили трішки водичку і вода розтіклася. І запам'ятовуємо, що вода – це рідина, яка не має форми, вона розтікається. Добре, дослід другий. Якщо у склянку з водою опустити ложку, скажіть мені, будь ласка, от подивіться на малюнок, чи добре її буде видно, цю ложечку у воді? Так, видно. А скажіть, чому? Потому что прозрачная. Умнічки, тому що водичка прозора, українською мовою, прозора. Дуже добре. Ось ми вже і зробили другий дослід. Скажіть мені, будь ласка, а чи має вода колір? Ні, вода не має кольору, вона прозора. А чи має вода запах? Ні, вірно. Коли вода у нас чиста, вона не має ніякого запаху. Подумайте і скажіть, чому добре видно рибок в акваріумі? Потому что прозрачная. Тому що вода прозора. Умнічки, запам'ятали, ось іще одна властивість води. Вона прозора, вона без запаху. Дуже добре. Діти, Да. а скажіть, будь ласка, а яка вода на смак? Прохладно. Буває вона, це не смак, це температура холодна, тепла, а
смак є у води чи немає? Немає. Немає, правильно, вода без смаку. І зараз ми проведемо з вами дослід. Уявіть собі скляночку з чистою водою, яка у вас вдома часто буває, і додамо у цю скляночку цукор і розмішаємо її добре. Скажіть, що зміниться? Солодка. Вона стане солодкою. А чому вона була без смаку і вдруг стала солодкою? Цукор солодкий. Правильно, цукор солодкий. А коли ми її розмішали, цей цукор, вода розчинила цукор і стала солодкою. Ну а зараз замість сахару ми додамо сіль. І якою стане вода? Солона, тому що вода розчинник. Вона розчинює. Спочатку вона розчинила нам сіль, вибачте, цукор, да? І вода стала солодкою. Потім вона розчинила сіль і вода стала солоною. Ось ми з вами і поспостерігали за властивостями води. Ну, а зараз, будь ласка, давайте ми пригадаємо ще раз властивості води. Запам'ятовуємо, допомагайте мені. Вода – це рідина. Вона текуча. Вона прозора, без кольору, смаку і є розчинником. Це те, що ми тільки що з вами на дослідах побачили. Ну, а зараз ми поговоримо про стани води в природі. Перший стан. Зараз ви мені відповідаєте, у якому стані знаходиться вода в річках, озерах, морі. Яка тут вода? Рідина, да, вона рідка. Це в рідкому стані. Подивіться, вона рідина, вона розільється, вірно? Ми коли в цю водичку десь налили, вона потекла, бо вона рідина, без форми. Добре, а зараз уявіть цю ж водичку взимку. Коли сильний мороз, то що стане з водичкою? Замерзне. А коли вода замерзла, вона перетворилася на що? На лід, на кригу. Тоді скажіть мені, будь ласка, а яка ж буде тоді якийсь стан води? Твердий, умнічки, ви мене дуже-дуже радуєте. Тобто ми вже сказали, вода буває в рідкому стані, вода буває тверда, коли мороз. А зараз уявіть собі, що ви водичку налили в чайник і поставили її на вогонь. Вона закипіла до стану окропу. Скажіть, що буде відбуватися? Гаряча, а ще що? Пара піде. Правильно. А чому піде пара? Тому що вода із рідкого стану перетворилася в газоподібний стан, в пару. Називається газоподібний стан. Подивіться, тобто вода має три стани. Вона буває рідкою, вона буває твердою і вона буває газоподібна. Добре, подивимось на малюнок і закріпимо. Подивіться, будь ласка. В морях, в океанах, в річках, влітку вода в якому стані? Допомагайте мені. Ну, яка водичка? Рідка, правильно. А взимку, коли вона перетворюється на кригу, на айсберг, на град? Тверда, умнічки. І коли у нас температура дуже-дуже висока, вода починає кипіти, вона перетворюється на пару, на газоподібний стан. Молодці! Дуже добре. Ну, а зараз я хочу, щоб ви або пригадали, хто
хто дивився мій ролик, а хто не дивився, то зараз ви познайомитеся з казочкою про дві краплинки. В одному озері жили сестрички, дві краплинки. Подивіться, бачите, краплиночки в озері сидять. Дуже вони любили слухати розповіді про мандрівки. І самим їм дуже хотілося теж мандрувати. Часто дивилися сестрички на синє небо, на білі хмарки і дуже мріяли здійснити подорож аж до хмаринок. Про їхню мрію дізналося сонечко. Воно ласкаво спочатку пригріло сестричок, а потім промінчики сонця стали гріти крапельки сильніше і сильніше. А коли гріється висока температура, то вони перетворилися на пару і швиденько почали підніматися вгору і опинилися на білій хмарці, якою любувалися свого озерця. Стали жити сестрички у хмарці. Було їм весело, радісно, що збулася їх мрія. Однако прилетів холодний вітер, і перетворилася біла хмаринка на темну дощову хмару. Пішов рясний дощик на землю. І знову впали ці дві краплинки в своє озерце. І от весь час так вони мандрують. З озерця перетворюються на пару, піднімаються на хмаринку, а там холодне повітря і темні хмари, знову їх перетворюють на краплинки у вигляді дощику, і знову вони потрапляють у водичку. І це, діти, називається кругообіг води в природі. Бо вода в природі ходить по колу, по кругу. Пригадали? Водичка, пара, в хмарку, з хмарки знову дощик і знову озеро. І так весь час водичка наша мандрує по колу. Ось така казочка, щоб ви трішки зрозуміли, як же відбувається кругообіг води в природі. Зараз на планеті Земля залишилося дуже мало чистої води. Значить, воду треба берегти. Кожна краплинка води може зберегти чиєсь життя. Послухайте віршик Любові Забашти, який називається «Жива вода». Жива вода дає життя усьому живому у світі. Якщо живе жива вода, тоді земля у квіті. Ось подивіться, яка буде гарна земля, але тільки тоді, коли є водичка. Бо коли водички немає, всі рослини гинуть, вірно? Ну і далі відбуваються дуже неприємні речі. І от зараз однією з такою неприємною річчю є те, що, ви знаєте, відбувається з нашим Чорним морем. Із-за аварії на Каховській ГЕС у нас Чорне море забруднене. І купатися там заборонено. Так що, дітки, не йдіть до моря, а краще купайтеся вдома в басейні. Ну і зараз я хочу сказати, що ви мене сьогодні дуже порадували своїми відповідями. Я хочу вам сказати, що ви гарно працювали, попрощатися і нагадати, що в понеділок я вас чекаю знову на занятті. До побачення! До побачення! До побачення! До